Так, знімаємо цікаве відео. Приїхали пацани мене провідати. Серега сидить в телефоні. Ставчик в телефоні. Ну, я чекаю, коли ви поговорите зі мною, теж потім приділять мені хвильку. Хвильку мені уваги приділять. Це виходить так, передісторія. Сиджу я, чекаю, як мені мають машину. Дзвонить Серега, приїжджай на каву. Кажу, пацани, приїжджайте сюди, бо мені тут треба компанію. Приїхали, компанія, все нормально. Творять мені затишок.